У Дніпрі жалоба. У понеділок прощалися із патрульними, які загинули напередодні. Жалобна церемонія відкрита для всіх, багато годин тривала у приміщенні театру імені Горького. Артема Кутушева поховали після церемонії у понеділок. Тіло його напарниці Ольги Макаренко віддадуть землі 27 вересня. Сотні людей прийшли попрощатися з загиблими під час виконання службового обов'язку патрульними. Рідне для Ольги та Артема 5-та рота патрульної поліції поклали квіти, потім несли почесний караул під дошем. Ми всі тут сослуживці, як одна сім'я. Ці хлопці були опитними, не такими вже молодими серед нас. Вони несли свою службу чесно, вони завжди були раді працювати, завжди були раді допомогти іншим екіпажам. І роботу свою завжди виконували професіонально. У Артема лишилася трирічна донька, яка 25 вересня, у день свого народження, так і не дочекалася тата. Ользі було 35, виховувала двох дітей. Рідні загиблих отримують грошові компенсації та квартири, але втрачено набагато більше. Його не заміниш. Уви, це могло случитися з кожним. Увы, это случилось с ними, но тактически они делали все правильно, потому что, открыв стрельбу, могло погибнуть намного больше людей и могли быть намного больше жертв. Представьте себе, что такое автовокзал. Поэтому ребята, тем не менее, сумели и нанести вред и преступнику, и, скажем так, его обезвредить, и, скажем, только их профессиональные действия нам дозволили його затримати. У довгій черзі небайдужих схвильовані рідні інших молодих правоохоронців. Наталя – мати дівчини патрульної. Свій час не дала їй поступити в юридичну академію. Та коли набирали патрульних, донька дозволу не питала. Не змінила поглядів і тепер. Я вчора з нею розмовляла і спрашивала, як ти на це дивишся і будеш ли ти забирати документи і звільнятися. Вона сказала, ні, це мій вибір, я буду тут все время. Серед скорботного натовпу чимало тих, хто особисто не знав загиблих, але прийшов розділити співчуття з іншими, хто цінує подвиг патрульних. Вони служили Україні і вони давали присягу народу України захищати його. Вони погибли за захисту від преступника опасного нас. Тому я хотів виразити своє сожаління і благодарність. Артема Кутушева поховали у понеділок 26 вересня. Його напарницю Ольгу Макаренко наступного дня. Алевтина Варава, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.